Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ електромобілів, але не з боку рекламних буклетів, а з боку сервісного підйомника. Існує стереотип, що в електрокарі нема чому ламатися: ні мастила, ні свічок, ні коробок передач. Проте практика показує, що відсутність двигуна внутрішнього згоряння просто зміщує акценти на інші вузли. У цьому циклі ми розберемо найчастіші несправності, які стають головним болем власників зелених автівок. Головний елемент – деградація та втома комірок. Серце будь-якого електрокара – це високовольтна батарея. Найчастіша проблема тут – не повна смерть акумулятора, а розбалансування комірок. Коли одна або кілька секцій втрачають ємність швидше за інші, бортовий комп'ютер обмежує потужність всієї батареї. Ви бачите на екрані 30% заряду, а через хвилину машина зупиняється. Причини передчасного зносу: зловживання швидкими зарядками. Постійне використання станцій постійного струму перегріває хімічний склад, що призводить до незворотної деградації. Глибокий розряд. Залишити авто з нульовим зарядом на тиждень у гаражі – це майже гарантований спосіб вбити кілька сегментів. Температурні цикли. Екстремальна спека без активного охолодження батареї руйнує літій-іонну структуру швидше, ніж пробіг у 200 тисяч кілометрів. Проблема герметичності, корозія контактів. Батарея зазвичай розташована в підлозі. Це робить її вразливою до зовнішнього середовища. Найменше пошкодження корпусу або старіння ущільнювачів призводить до потрапляння вологи всередину. Наслідок – окислення силових контактів та роз'ємів. В кращому випадку машина видасть помилку ізоляції і не заведеться, в гіршому – виникне ризик короткого замикання. Допоміжна система 12 вольт. Мало хто знає, що найчастішою причиною того, що електричка не вмикається, є звичайна маленька 12-вольтова батарея, як у бензинових авто. Вона живить мізки машини та замикає реле високовольтної мережі. Якщо цей акумулятор сів, ви навіть не зможете відкрити двері або оживити основну батарею, навіть якщо вона заряджена на 100%. Електродвигуни, інвертори та підступна трансмісія. Вступ до механіки. Якщо батарея – це серце, то інвертор – це мозок, а електродвигун – м'язи машини. Багато хто вважає, що електромотор майже вічний, бо в ньому мало рухомих частин. Але на практиці високі струми та величезний крутний момент створюють свої специфічні проблеми. Слабке місце, підшипники та антифриз. Найпоширеніша механічна поломка самого двигуна – це знос підшипників. Через величезні оберти, іноді до 18 тисяч на хвилину, підшипники відчувають колосальні навантаження. З часом з'являється характерний гул або свист, який посилюється під час розгону. Ще одна небезпека – витік охолоджувальної рідини всередину двигуна. Оскільки обмотка та ротор потребують охолодження, антифриз циркулює дуже близько до електричних частин. Якщо ущільнювач пересихає або тріскається, рідина потрапляє на обмотку. Це призводить до міжвиткового замикання та дорогого ремонту або повної заміни агрегату. Інвертор – коли мізки закипають. Інвертор перетворює постійний струм від батареї у змінний для двигуна. Це найскладніший електронний блок у машині. Основна причина його виходу з ладу – перегрів. Силові транзистори працюють на межі своїх можливостей, особливо під час агресивної їзди влітку. Якщо система охолодження забита або помпа працює некоректно, інвертор може просто згоріти за кілька секунд інтенсивного прискорення. Також трапляються проблеми з конденсаторами, які з часом втрачають свої властивості, що веде до помилок у роботі системи керування. Редуктор – одноступенева слабкість. У більшості електромобілів немає класичної коробки передач, але є редуктор. Його завдання – передати величезний крутний момент від мотора на колеса. Головна помилка власників – віра в те, що мастило в редукторі міняти не потрібно. Виробники часто пишуть, що воно залите на весь термін служби.
проте через велике навантаження в мастилі накопичується металева стружка. Вона працює як абразив, знищуючи шестерні та підшипники редуктора. Якщо вчасно не проводити заміну мастила, хоча б раз на 60 тисяч кілометрів, редуктор почне вити або просто заклинить. Паразитна корозія, вали та приводи. Через те, що електромобіль стартує дуже різко, навантаження на приводні вали та шруси значно вище, ніж у бензинових авто. Додайте до цього реагенти з доріг та відсутність вібрацій двигуна, які могли б скидати зайву вологу. У результаті шліцьові з'єднання часто закисають або виробляються під дією потужного моменту. Підвізка під тиском та погані гальма. Вага як головний ворог підвізки. Основна особливість будь-якого електромобіля – це величезна вага акумуляторної батареї. Навіть компактний електрокар важить як середньорозмірний кросовер, а електричні позашляховики часто перетинають позначку у 2,5 тонни. Це створює колосальне навантаження на елементи підвіски. Сайлент-блоки та важелі. Гумові елементи зношуються в 1,5–2 рази швидше, ніж на звичайних авто. На наших дорогах підвіска починає стукати вже після 40–50 тисяч кілометрів. Амортизатори. Через велику інерцію маси амортизатори працюють в інтенсивному режимі, намагаючись погасити розгойдування важкого кузова. Часто власники помічають запотівання стійок набагато раніше, ніж очікували. Пневмопідвіска. Якщо авто преміальне і має пневматику, вона стає зоною ризику. Балони під постійним високим тиском від ваги батареї тріскаються швидше, а компресор працює з підвищеним навантаженням. Парадокс гальмівної системи – проблема відсутності роботи. Це звучить дивно, але в електромобілях гальма ламаються не від зносу, а від того, що ними мало користуються. Завдяки системі рекуперації машина гальмує двигуном, повертаючи енергію в батарею. Механічні гальма задіюються лише при екстреній зупинці або на дуже низьких швидкостях. До чого це призводить? Корозія дисків. Оскільки колодки рідко притискаються до дисків, на них швидко утворюється шар іржі. Це погіршує гальмівні властивості та створює неприємний скрегіт. Закисання супортів. Направляючі супортів та поршні втрачають рухливість через простій. Якщо власник не проводить профілактику, чистку та змащування, раз на рік, гальма можуть просто заклинити у найвідповідальніший момент. Гальмівна рідина. Вона гігроскопічна, тобто вбирає вологу. В електрокарах вона нагрівається рідше, тому волога не випаровується, що призводить до внутрішньої корозії трубок та блоків системи АБС. Шини – витратний матеріал. Власники електромобілів часто шоковані тим, як швидко зношується гума. Високий крутний момент, доступний з нульових обертів, буквально злизує протектор при кожному інтенсивному старті. Крім того, звичайні шини не завжди розраховані на таку вагу кузова, що призводить до появи гуль та нерівномірного зносу. Для електрокарів існують спеціальні посилені шини з індексом HL, High Load, але вони значно дорожчі. Рульове управління. Велика вага тисне і на рульову рейку. При поворотах коліс на місці навантаження на зуби рейки та електропідсилювач є критичним. З часом з'являється люфт або сторонні звуки при обертанні керма, що вимагає дорогого відновлення механізму. Електронний хаос та виклики клімат-контролю. Електромобіль – це, по суті, великий комп'ютер на колесах. І як будь-який комп'ютер, він схильний до програмних збоїв, глюків датчиків та проблем із термічним керуванням, які особливо гостро проявляються у суворих кліматичних умовах. Кліматична установка – життя без тепла двигуна. У звичайній машині пічка гріє за рахунок тепла двигуна. В електрокарі двигун майже не гріється, тому для обігріву салону використовується високовольтний електричний нагрівач ТЕН або тепловий насос. Вихід з ладу тенів. Це одна з найпоширеніших зимових поломок. Нагрівальний елемент працює під високою напругою,
і з часом у ньому виникають внутрішні обриви або короткі замикання. Власник залишається в крижаному салоні посеред зими. Проблеми з тепловим насосом. Це складніша система, схожа на кондиціонер, що працює навпаки. Вона економить енергію, але дуже чутлива до витоку фреону та несправності клапанів. Ремонт такої системи коштує значно дорожче за звичайну пічку. Електроніка та глюки програмного забезпечення. Електромобіль напханий десятками контролерів, які постійно спілкуються між собою. Збої після оновлень. Іноді оновлення по повітрю приносять не лише нові функції, а й помилки в роботі автопілота, мультимедіа або навіть системи зарядки. Помилки датчиків. Численні сенсори, радари, камери, ультразвук часто виходять з ладу через потрапляння вологи, дорожньої солі або просто через вібрації. Це призводить до того, що машина видає цілу гірлянду помилок на панелі приладів і може перейти в аварійний режим. Порт зарядки – слабке місце контакту. Ми щодня вставляємо та витягаємо кабель зарядки. З часом контакти в самому гнізді автомобіля зношуються або підгоряють. Якщо контакт поганий, гніздо починає сильно грітися під час зарядки. Датчик температури в порту фіксує перегрів і обмежує швидкість заряду або взагалі перериває процес. Також часто ламається механізм блокування пістолета, якщо фіксатор не спрацював, машина просто не почне брати струм з міркувань безпеки. Висновок: чи варто боятися? Підбиваючи підсумки, можна сказати, електромобіль не є безпроблемним, він просто інший. Більшість його хвороб пов'язані або з великою вагою, або з деградацією хімії в батареї, або зі складністю електроніки. Головна порада для власника – не нехтувати щорічним сервісом, навіть якщо здається, що міняти нічого. Чистка радіаторів, перевірка герметичності батареї та обслуговування гальм допоможуть уникнути більшості тих проблем, про які ми сьогодні говорили.